Так, дівчата, ну чесно, для тих, хто прийшов вчасно, в мене є такий невеличкий бонус. Я дуже ціную пунктуальність і знаю, що кожен зараз зайнятий. Ну як бонус? Просто хочу з вами дечим поділитися. Я нещодавно замовила набір. Я просто камеру не бачу, чи я взагалі попадаю в кадр. Видно вам? Коробочку ще показую. Напишіть мені, чи видно. Видно? Не дуже. А отак. Ні, те, напевно, задній фон Ну, ми голубенький. зрозуміли, що це Drain Detox ви Да, замовили. ага, зрозуміла. Просто ви бачите обличчя, але ви не бачите, що саме триває. Добренько, але вам розповім. Сьогодні ми якраз будемо говорити про контент, про рекрутинг і про інстаграм. Я собі замовила цей детокс, і я його ще не розпаковувала, але хочу, знаєте, такий лайфхак вам розповісти. Що я роблю з такими розпаковками? Я не спішу відразу розпаковувати повністю всю посилочку, яка до мене приходить. Я стараюся, знаєте, так розтягнути задоволення, і з цим детоксом уже кілька днів від мене стоїть на тумбочці. Я вже для себе запланувала, що от з цієї коробки я можу зробити мінімум на тиждень собі контенту. Але як я взагалі це буду робити? Я не буду там кожен день знімати окреме відео чи ще щось там, не знаю, всі 7 днів буду загружена. Я собі виділю час, хай це буде, можливо, там година на це все піде, але я собі зніму конкретно про цей детокс, про різні товари, як він запакований, розпаковку, як я відкриваю. І вже далі в мене буде на 7 днів, що викладати і в чат клієнтам, і на сторінки. Тому я вам щиро рекомендую, якщо до вас щось приходить, і ви відчуваєте, що ви, можливо, не будете встигати десь на тижні там прям кожен товар відзняти, просто на тижні виділіть собі час, хай буде це півгодинки, скільки матимете часу, щоб це все зараз зняти, і тоді ви будете собі вільно, вже спокійно закидати собі контент у соцмережі. Є такі товари, які дійсно хочеться спробувати вже. От, наприклад, коли приїжджали аромати, оці самі новенькі наші аромати, дуже хотілося прям всі розпакувати, але, знаєте, так свідомо собі згрупувались, думаю, так, стоп, я сяду, це гарно відзніму, як оцей целофанчик знімається, що там. І це буквально дуже класно можна далі. Так, хтось увімкнув голос, вимкніть, будь ласка, дівчатка, будемо один одного перебувати, добре? Тестовый сеанс. Так, Там зі через 5 звуком. минут начинается обход. Я вижу, что конструктивных предложений у нас нет. Дівчата, хто зі звуком, вимкніть, будь ласка, мабуть, Лена Філатова. Лена, ви чуєте нас? Олена. Все свободно. Дівчата, напишіть в чат, може, Лені. О, все добре, дякую. Отож, дівчата, я думаю, що вже саме час розпочати. У нас тут назбирались дівчат, які вчасно приходять на всі ефіри. Я бачу плюс-мінус ті самі люди і на ефірі вчасно приходять, і на інші. Це дуже-дуже ціную. Отож, про що ми сьогодні поговоримо? Леночка, будь ласка, вимкніть мікрофон, вас чути. Таблетки по контейнерам. Є, супер, дякую. Отож, дівчата, сьогодні ми поговоримо про алгоритми роботи в Інстаграмі в плані рекрутингу, адже у нас дуже важливий напрямок рекрутингу. Поговоримо про що публікувати, для кого публікувати і як і коли публікувати. І також сьогодні поговоримо про таку невеличку частинку, візьмемо теми, взагалі психологію клієнта, ну або нашого потенційного партнера. Отож, що варто зрозуміти перед тим, як ми увійдемо в цю тему? Варто зрозуміти те, що Інстаграм насправді це дуже величезний бізнес-інструмент, який або буде працювати на вас 24/7, або буде просто з'їдати ваш час. І знаєте, коли до мене приходять новачки, найбільшу помилку вони роблять в плані Інстаграму, що прям всі свої зусилля відразу в Інстаграм, інші соцмережі відкидають і буквально там тиждень-два попрацюють і все. Ніби і викладають щось, ніби і беруть і готові відеоматеріали, ніби і правильний той пост написаний, ну як в плані того, що технічно зрозуміло, про що людина пише, ніби щось і працювала, щось робила, але люди не реагують, підписників кількість не збільшується, і відразу ж, знаєте, сідає так батарейка і нічого не хочеться робити. От якраз і це та тема, яку варто зрозуміти, для кого ми пишемо ці пости, хто може бути зацікавлений у тому, про що ми саме розповідаємо. І якраз сьогодні про це і поговоримо. Дівчата, домовимося, якщо в процесі будуть щось десь, можливо, зі звуком перепади, тому що у нас сьогодні вимикають світло, ви відразу десь пишіть, я десь в повіщеннях побачу.
Отож, що важливо взагалі зрозуміти в плані інстаграму і рекрутингу в інстаграмі. До речі, ця тема буде тісно і перекликатися із Фейсбуком, і з іншими соцмережами. Деякі все ж такі моменти будуть перекликатися, деякі будуть відрізнятися. Важливо зрозуміти, що інстаграм – це не просто для того, щоб ми виставляли пости, аби виставляти. Тобто, коли ми про щось пишемо, публікуємо, ми повинні розуміти, що ми пишемо з тою ціллю, щоб зацікавити майбутнього клієнта чи партнера, щоб дійсно щось йому показати цікаве з нашого світу, з нашого джерелійного світу, можна так сказати. Якщо ж ми будемо публікувати тільки те, що подобається нам, суто якісь наші хобі, хтось в'яже крючком, хтось вишиває хрестиком, хтось пече смачні торти, це, звичайно, класно і важливо це робити, важливо знайомити світ з собою, своїми захопленнями, але якщо ми це будемо робити постійно, ми так точно не зацікавимо потенційних партнерів, тому що вони просто не зрозуміють, про що ця сторінка. Це просто блог однієї людини, чи це є якась додаткова можливість, де можна отримати додаткові кошти або користуватися якимось там продуктом. І варто розуміти, що люди, вони приймають рішення прийти до нас, коли починають нам довіряти, коли бачать якісь рішення своїх проблем там в наших постах, в нас як наставниках. І тут є кілька моментів, що нам допоможе відкрити цю довіру до себе і щоб якомога більше людей нас побачило, що саме ми цим можемо бути корисні, що саме ми можемо допомогти збільшити дохід, покращити фінансовий стан. Важливо розуміти, як саме працюють алгоритми в Інстаграмі, тобто, що публікувати, коли публікувати, для кого публікувати, і як думає наш потенційний партнер або клієнт. І якраз ми підійшли до такої великої обширної теми, яку буквально дуже коротенько з вами пробіжимося, але майте на увазі, що саме ці такі 5 пунктів, про які ми далі будемо з вами розмовляти, дуже часто розбирають на платних курсах. Ми зараз обговоримо таку вижимку, і ви далі зрозумієте, до чого це все я вела. Чому от реально важливо розуміти свого потенційного клієнта і партнера. Отож, сьогодні трішки поговоримо про сходи Бена Ханта. Це такі своєрідні рівні готовності людини до прийняття рішення. Бен Хант – це маркетолог і спеціаліст у сфері поведінки споживачів. А він якби довів те, що от кожна людина перед тим, як прийняти рішення, чи щось купити, чи приєднатися до нас в команду, якщо ж говорити про нас, вона проходить різні етапи сприйняття. Тобто від повної байдужості до прям готовності, що вже мені потрібно ось саме це, прямо тут і прямо зараз, і прямо тут я хочу вже приєднатися до вас в команду. Давайте зараз на цьому етапі кожен згадає себе. Впевнена, що дівчата, кожна, яка прийшла в Джерелію, якось дізналась про цю компанію. Напишіть, будь ласка, в чат, можна по одному слову, можна словосполучення. Як саме ви дізнались про компанію? Або де саме? З соцмереж, десь почули, хтось вам десь сказав. От саме перше, що ви почули саме про компанію. Так, хтось соцмережі, Наталка пише. Я вам розповім, я про компанію дізналась також через соцмережі. До цього я взагалі не шукала якийсь там варіант доходу, а що стосується саме Джерелії. І дивіться, впевнено, що до того моменту, поки ви дізнались про саму компанію, якщо взяти вже про співпрацю, перед тим, якісь вже перед цим якісь дзвіночки були, що от добре було б мати додатковий дохід, от мені там на щось не вистачає, або я б хотіла б те-то щось собі замовити, або там купити там щось з побутових речей, але не зараз, не на часі. Тобто це не означає, що ви постійно ходили з думкою, от мені треба в якусь мережеву компанію, хай ну якась попадеться толкова, я точно зареєструюсь. Кожного з нас були такі етапи, що ми навіть і не задумувались про те, що от нам прям вже треба додатковий дохід. Але так поступово, хтось десь побачив приклад якихось знайомих, десь там, можливо, хтось працюває в Вейвені, в Оріфлеймі, або просто багато хто на заробітки за кордон їздив, тобто хтось десь отримав додатковий дохід. Хтось десь бачив досвід, що от людина десь спробувала змінити взагалі свій рід діяльності. Там були вчителями, потім взагалі все помінялося і стали там, можливо, продавцями, чи хтось пішов в сферу спорту, чи ще куди. Ситуації різні. І кожен з нас проходив якраз ці етапи. Навіть діти, коли ми своїм дітям щось хочемо донести, правда, от нам конче треба щось донести своїй дитині, що треба зробити так, а не інакше. Також діти проходять всі ці етапи. Від повного, що мені це не потрібно, мені це байдуже,
до усвідомлення, що дійсно мені це потрібно і я це зроблю. І якраз ми, батьки, все стараємось зробити для того, щоб наша дитинка швидше прийняла всі ці рішення, всі етапи пройшла, що дійсно задумалась, мені це потрібно, а чому мені це потрібно, а як це зробити, і точно я це зроблю. Я пропоную далі перейти до наступних кроків, ми детальніше поговоримо. Отож, перша сходинка – це той момент, коли ми пишемо пости, здавалося б, дівчата також пишуть пишу, а толку ніякого, ніхто не реагує. Дуже часто це буває тому, що от саме наші пости, сторіси чи рілси йдуть саме на ту аудиторію, яка взагалі зараз не бачить ніяких проблем в своєму житті. Комусь і добре з таким доходом рівня, який в нього є. Ну, комусь так. Ми всі різні. Тобто це не означає, якщо от ми замислились над тим, що отут можна класно заробляти, я щось отримала, якийсь подарунок, якийсь бонус, що прям всі про це думають. Дуже багато людей не бачать в цьому проблеми. І от, наприклад, на слайді ви бачите, що от не думає про додатковий дохід, самореалізацію, бізнес, живе так, як звикла. Що ж ми можемо в цьому етапі зробити? На цьому етапі також важливо працювати з такими людьми, адже рано чи пізно цей інтерес може виникнути. Можливо, інтерес виникне саме на вашому рілсі, на вашому сторіс, а можливо, взагалі колега з іншої мережевої компанії десь запалить інтерес, але це ж не означає запалити інтерес і прийти там, куди там, де саме ти побачив цю першу інформацію. Можливо, саме отой кінцевий результат буде прийти саме в вашу команду. І взагалі, що ми можемо публікувати для людей, які саме на першому етапі, які, по суті, ще не бачать, що є якась проблема чи потреба. Можете заскрінити, але якщо коротко, тут працюють такі лайтові моменти, якісь життєві історії, щось там з дітками, щось там готуєте. Отут хобі також можна класно свої просувати. Щось там вишиваєте, там ділитесь враженнями. Тобто на цьому етапі ви якби так десь мількаєте на фоні цій людині. Тобто вона ще не знає, що, тобто вона для себе ще не озвучила, що є якась проблема, але було б класно, якби ви десь в трішці новин їй показувались. Тому такі лайтові моменти собі можете десь записати. І приклад, наприклад, я зрозуміла, що живу від зарплати до зарплати. Це суто ваша історія, ви можете на легенькому такому вайбі розповісти через пост, сторіс чи рілс, що от я от також, як і ти, по суті, нічого собі далі не підозрювала, що в мене є якась проблема, чи проблема це так голосно, але є якісь питання. І в один прекрасний момент, що от я зрозуміла, що живу від зарплати до зарплати. Тобто це такий, знаєте, підігрів, можна сказати. Рухаємось до наступної сходинки. Так, щось в мене тут збилося. Зараз я заховаю. Наступна сходинка у нас. Так, зараз, секундочку. Наступна сходинка, я вже бачу проблему. Тобто це не означає, що прям людина вже в моменті готова піти шукати рішення, куди то їй приєднатися, як їй отримати додатковий дохід. Сходинка, я бачу проблему, не означає, що я готова щось робити. Але це важливо нам, як людям, які шукають партнерів в бізнес, важливо розуміти, що таких людей також дуже багато. Вони можуть переглядати ваші пости, ваші сторіс, ніби погоджуватись з вашими якимись тезисами або думками, а там співпереживати вам або надихатися вами, але це не означає, що от я прям вже готова щось для цього робити. Є проблема, та є, і що? Мені і так нормально. Але вже людина відчуває якусь втому, нестачу грошей, відсутність розвитку, але поки що не діє, правда? І як ми тут можемо в цьому випадку працювати? Ми можемо озвучувати більше якісь проблеми сучасних жінок, як поєднати дохід, сім'ю. Тобто тут дійсно дуже багато страхів в голові, тараканів. Ми не психологи, щоб всім цим розбиратися, якщо чесно. Наше завдання – знайти от саме тих ключиків, толкових дівчат, які прям, знаєте, вже готові і горять, і щось десь змінювати в своєму житті. І часто люди на такому етапі бояться змін. От приклад, що можна публікувати на цьому етапі, що реально багато жінок мріють про свободу, але нічого не змінюють. Це, знаєте, така дуже обширна тема. І якщо працювати в цьому напрямку, то можна дуже гарно її розвинути. На третій сходинці це вже коли людина, по суті, вже шукає якісь рішення. Але шукати рішення – це не так само не означає, шукаю, там дивлюсь, пробую, думаю, і за кордон може виїхати, а може там піти десь підпрацювати в якийсь магазин, а може те, а може, не знаю, фермерське господарство піти. Тобто шукати рішення – це також не означає вже прийняти це рішення. Тобто поки людина дивиться. Тут вже люди
можуть чимось цікавитись і онлайн заробітком, і блогом, і 5, 10, 11. І тут вже ми маємо розуміти, що для таких людей ми маємо публікувати своєрідний контент про навчання, про користь, про досвід, як це все працює, але максимально легкими і доступними словами. Якщо ви пишете пост, чи, наприклад, Reels, чи Stories, і ви там дивитесь, що ніби забагато тексту, але перечитали раз, другий, ніби зрозуміло, про що я пишу, скоротіть в 2 рази, максимально. Хай краще це буде 1 абзац, але простими легкими словами, який може зрозуміти навіть бабуся. Я от коли розпочинала проводити перші свої співбесіди, дуже багато робила дзвінків, ніби для себе я розуміла, про що я розповідаю. Але от я так замислилась, але чи розуміють, про що я розповідаю люди, які по той бік, по суті, екрану, правда? Або по той бік слухавки. І я тоді взяла собі за звичку спілкуватися з рідними, які взагалі не розуміють, що таке мережевий, що я тут роблю. І коли там на якийсь 15-й раз мені нарешті тато каже: "О, тепер я зрозумів, що ти там робиш, що ти в тій джерелі робиш". Тоді я зрозуміла, що саме таким шаблоном, таким скриптом я можу спілкуватися з іншими людьми. Так само можете протестувати. Якщо ви пишете пост, якийсь текст, рілс, от ви придумали класнючу ідею для рілса, для вас вона зайшла б на всі 100. Дайте цей рілс переглянути попередньо своїй кумі, знайомій, але попередьте, що ви готові до критики, щоб вам дали чесну відповідь. Чи взагалі ваша знайома зрозуміла з того рілса, з того повідомлення, що ви хотіли донести? Якщо все ок, зрозуміло, тоді сміливо можете публікувати, далі з часом вам буде легше зорієнтуватися. Ну і приклад цього, там 3 речі, які допомогли мені почати без досвіду. Тут також спрацьовують такі моментики, що от коротко, чітко, люди ще на такому етапі шукають якоїсь, можливо, чарівної пігулки, що от зроби те-то, те-то, і от в тебе буде так-то і так-то. Я не кажу там, не знаю, про рожеві окуляри, розповідати, що прийди нічого не робив, в тебе буде, не знаю, купа грошей, але варто от по кроках, по пунктиках розповісти там, що потрібно зробити, щоб там потрапити до мене в команду. Зроби перше, друге, третє, або що потрібно зробити, щоб там заробити там 3000 гривень. І по пунктиках ви можете собі розкласти. Ну і наступна сходинка – це вже порівнюй варіанти. Це, знаєте, такі гарячі майбутні потенційні партнери, які вже пройшли, уявляєте, вже цілих 3 сходинки на 4-й. Вони дивляться, ага, як там, я так, як там. І вони, хтось порівнює компанії, але таких дуже рідко буває, це переважно люди, які вже десь мали досвід. А хтось порівнює умови. А чи зможу я там легко зрозуміти, що хочуть з мене, а що там потрібно робити, ага, а який продукт там, а яка ціна там, а скільки я можу заробити там. І коли вже йде порівняння, це також не означає, що прям вже я готова приєднатись до когось в команду. Але тут важливо показувати згуртованість, що ми підтримаємо. От в нас все ось так просто. Ти ось стільки можеш заробити вже там за 2 місяці, за 3, за 90 днів. Тобто чітко, конкретно, щоб людина, як то кажуть, на пальцях зрозуміла, що від неї хотітимуть в цій компанії, в цій команді, і а якщо раптом щось вона не зрозуміє, щось не вийде і так далі. Тому максимально показувати процес, як це все відбувається, якісь, можливо, випадки з роботи ваших дівчат, як хтось прийшов, нічого не знав, не розумів, а вийшло так, наприклад, заробила там стільки-то грошей, або отримала такі-то подарунки, або навіть на клієнтах ви можете розповідати, що от в мене була клієнтка, я їй там допомогла те-то, і вона заощадила стільки, а я зробила стільки. Як це робити? Також приєднуйтесь, я вам розповім на своєму навчанні, чи курсі, чи тренінгу, будь-як, чи особисті консультації. Тобто показуйте, що ви є підтримка і ви є опора. Ну і 5-та сходинка, це, знаєте, найбажаніші взагалі підписники, які тільки можуть бути, це сходинка «Готові діяти». Насправді, оці всі 5 сходинок ви можете зробити з людини, яка тільки сьогодні на вас підписалася. Холодна людина, яка тільки на вас сьогодні підписалася, і при умові, якщо ви щоденно будете публікувати різний контент і враховувати, що от є і такі люди, які ще там навіть не розглянули для себе якусь пропозицію, є такі, ви можете от такого холодного підписника реально провести по цих 5 сходинок і виростити його прямо до 5-ї сходинки. Готова діяти. Тут вже максимально по-простому, заклик до дії, пиши те-то, я тобі розповім те-то. Тобто, як приєднатись. Або там по-простому, зроби те-то, я тобі гарантую те-то. І також на таких моментах дуже важлива швидка реакція. Якщо ви бачите,
щось вас запитують, десь хтось лайк поставив, вогник. Дуже часто буває, що люди на такому етапі готові, якби так, підсвідомо діяти, але це не означає, що вони вам будуть писати перші. Часто буває, десь лайк поставлять, десь щось прокоментують, а десь просто сторіс будуть кожен день переглядати. Це також є такий своєрідний дзвіночок, що, можливо, ця людина вже може бути зацікавлена, вже вона хотіла б до вас приєднатись, але їй ще складно зробити перший крок. І тут важливо, що саме ви зробили перший крок в таких випадках. І взагалі ці таких 5 кроків, впевнена, що кожен з вас впізнав себе в цьому. І взагалі, як ж оці 5 кроків, які ми з вами обговорили, як це все пов'язано з Інстаграмом, і чому це все таке буває, що от Інстаграм показує наш контент різним людям. Тому що часто ми пишемо купи, знижка, акція, приєднайся, заробляй, реєструйся, розвиток, подорожі. Тобто ми пишемо часто такими постами, такими дописами, рілсами, яких буквально ми вже прям готові оцім людям, які на 5-й сходинці, які вже реально прийняли рішення, що вони вже готові прям приєднатися прям саме до вас. І ми дуже часто пишемо саме контент для 5-ї сходинки. А таких людей дуже і дуже мало. Тому часто буває, що от те, що ми пишемо, наш контент, і Інстаграм якраз і показує різним людям. Він же ж не показує тільки тим, хто на 5-й сходинці. Він показує тим, хто ще взагалі не знає, що в нього якісь є там питання з фінансами. Йому і так добре. Виявляєте, сидить людина, собі просто гортали є смішні там мемчики, приколи, і тут ви така класна: заробляй, реєструйся, розвиток, мотивація, всі діла, я не знаю, тобі торт ще принесу додому. Далі прогортала: окей, ти молодець, лайк, можеш ще поставити. Ну і що, я собі далі пішла гортати свої мемчики. Дівчата, кому взагалі на цьому етапі зрозумілі ці 5 сходинок, чому так відбувається, поставте, будь ласка, плюсик, щоб я розуміла, чи взагалі є в нас з вами зв'язок. Чи відгукнулось вам? Чи взагалі у вашому досвіді були такі люди, що ніби ви і бачите, що класно, мамочка в декреті, ну і розумна, і сучасна, і все. От прям їй важливо, от прям я її бачу в джерелі і своїй команді, але пишу, і вона каже: а мені це не треба, мені і так добре. Було у вас таке? От якраз таке дуже часто буває, проявляється, тому варто зрозуміти, особливо новачкам, коли ви починаєте вести Інстаграм. Ми не блогери. Це найперше, що варто запам'ятати. А друге, те, що ми пишемо, не може бути прям цікаво прям всім. Ви ж так само, як заходите в соцмережі, ви не лайкаєте все підряд, ви всім підряд не пишете, хай які ті будуть коучі, тренери, не знаю, супер круті, супер змотивовані, ви все одно всім не пишете. До когось у вас є довіра, до когось немає, хтось вам подобається, а комусь там просто навіть музика фонова у вас не сподобалась, і все, і людина може вам не писати. Дійсно, в цьому свій час, і далеко, не швидко це все відбувається, це дозрівання, що прям я вже хочу до вас. Але, дівчата, повторюсь, все у наших руках. Ну і взагалі, який контент важливо, на який контент там важливо цілитись, відповідно на цих сходинках. Наголошу, що людей на сходинці першій і другій дуже багато, їх більшість. Третя також є, а 4-та, 5-та їх дуже мало. Але от саме ми можемо своїм контентом зробити так, що люди з першої сходинки зацікавляться, запаляться і дійдуть до 5-ї. Але важливо себе, знаєте, націлити на роботу на таку на довгу дистанцію. Ну і давайте відразу після закриття цього блоку ми з вами підсумуємо, що ми можемо зробити прямо вже після цього ефіру. Ефір не закінчується тільки середина, але блок закінчується. Важливо, от коли ми щось, якусь інформацію почули, навіть якщо ми її десь раніше знали, раніше бачили, навіть якщо ми це підсвідомо розуміли, але важливо закріпити якоюсь дією. Я вам що рекомендую? Я вам рекомендую після цього ефіру сісти з блокнотом і собі розділити отак буквально на 5. Ви рахуйте, 5 сходинок – це 5 цільових аудиторій, які можуть бачити ваші пости. І на кожну таку сходинку, на кожну цільову аудиторію ви собі заплануйте, що там на протязі 5 днів я буду публікувати різні дописи, різні пости, різні сторіс з різним посилом, мається на увазі. Ага, сьогодні я публікую на дуже широку аудиторію. Тобто це навіть піде і для тієї цільової аудиторії, хто, по суті, ще не знає, що він майбутня зірка в моїй команді, правда? Може бути так, що з часом буває, що ми дуже прям хочемо ще навіть більше за того новачка, щоб він нас заробляв і розвивався. Наприклад, післязавтра я там другу сходинку на таку цільову аудиторію і так по порядку.
Якщо, наприклад, вам буде складнувати, що прям кожен день якийсь різний напрямок, ви можете собі зміксувати. От, наприклад, цей тиждень я там буду публікувати більш такий лайтовий контент, бо в мене там плануються свята, якийсь там останній дзвоник в школі, ще щось, ще щось. Тобто я буду більше так знайомитися зі своїми там підписниками або навіть на ширшу аудиторію. Там наступні там кілька днів я буду те-то робити. І ви можете собі навіть так поділити. А ще можна як? Рілс на одну аудиторію. Пост-карусель ми пишемо вже для тих, хто, знаєте, в пошуках, а сторіс ми вже пишемо для таких, що от за нами хто слідкує вже тривалий час, ми прям пишемо вже прям цільова аудиторія 4-ї, 5-ї сходинки. Можете собі так зміксувати. Пробуйте різні варіанти і там місяць-два ви побачите, що найкраще працює у вас. Ну і переходимо до блоку алгоритмів в Інстаграмі. І як вони нам взагалі допомагають просуватися. Що таке взагалі алгоритми? Алгоритм визначає, кому показати ваш контент, скільком людям взагалі його показувати, і чи взагалі варто його показувати далі. І я думаю, що нікому не секрет, що Інстаграм дуже любить, щоб десь люди більше тусувалися в додатку, взаємодіяли, десь щось поширювали, лайкали, коментували, щоб була реакція. І от саме алгоритм дуже класно це щитує. Алгоритми дуже часто змінюються, і насправді я була, от як сказала одна експертка, коли я проходила тренінг, вона сказала, що насправді немає якогось такого от типу закон, конституція алгоритмів, правда, наприклад, книга, що суто тут записані всі алгоритми. Насправді немає якоїсь такої інформації, де тут написано «роби те-то, буде те-то». А якщо ти не будеш там щось робити, тобі там щастя в цьому житті не буде. Насправді всі алгоритми, вони, тобто цей процес тестується. І от часом блогери, СММники, які працюють в інфобізнесі, вони дуже багато часу виділяють на те, щоб протестувати різні формати, що заходить, що не заходить. І вже далі вони там продають свої курси, розповідають суто те, що от я надіюсь, що таких багато блогерів, СММників, те, що реально спрацювало. І дуже часто ті алгоритми змінюються, що от там місяць назад працювало по одному, зараз по іншому. Але є те, що взагалі незмінно. Інстаграм любить лайки, коментарі, реакції, тобто активність. Це варто запам'ятати, і ви ніколи не будете в програші. Тобто важливо утримати увагу людини, яка дивиться ваше відео. Тому давайте зосередимось саме на темі відео-рілсів, тому що в нас були і ефіри і по каруселях, і по діалогах. А якщо зосередитись саме на тому контенті, який приводить до нас найбільше нових підписників, або навіть людей, які за нами десь там і збоку слідкують, кому ми можемо десь мількати, тобто нові люди, новий потік людей до нас найбільше і найчастіше може прийти через рілси, через відео, і тому сьогодні от ми так більше сконцентруємось навіть в плані алгоритмах. Якщо ж взяти відео, ми маємо розуміти, що так, буде запис, ми маємо розуміти, що відео має бути коротеньке, 7-15 секунд. Як розповідала мені одна експертка, чому навіть можна ще коротше, тому що якщо ми переглядаємо відео там 20-30 секунд, людина передивилась відео на 30 секунд, вона зрозуміла, що ви там розказали, окей, добре, тобто вже якась довша тема. І часто, коли відео довше, не виникає бажання і потреба переглянути це відео ще раз. А коли ми робимо відео на 7-15 секунд, ну, звичайно, ми беремо якусь тему або якесь питання, яке ми від початку до кінця розкрили, але максимально трішки, там не потрібно, не знаю, розписувати на мільйон слів і речень і так далі. І коли виникає потреба повторно переглянути, от щось там до кінця там не дочитала, не зрозуміла, а що там ще раз, а що там мається на увазі? Тоді, коли є повторні перегляди, алгоритм це щитує, що клас, відео бомбічне, його потрібно показати ще раз, і його потрібно показати більшій кількості людей. Саме от такими лайфхаками дуже часто користуються і блогери. Вони знімають максимально якісь коротенькі відео, спочатку обов'язково там заголовок чіпляючи, або якийсь, наприклад, біль. От якщо в тебе те-то, далі іде рішення, потрібно зробити так-то і так-то, і в кінці заклик до дії. Хочеш те отримати, або хочеш так само, пиши мені туди-то, туди-то. Буквально кілька секунд. І, звичайно, воно має бути динамічним. Ще один також лайфхак, дівчата, вам розповім. Я раніше мала там купу різних додатків і такі, щоб це все змонтувати, на це йшло дуже багато часу. Зараз, чесно, я над цим не зациклююсь. Важливо, щоб якісь були невеличкі нарізки, наприклад, десь ідете, гуляєте, сонечко світить, квіточка цвіте, десь щось ви пишете, знімаєте відео, десь збоку поставили камеру, зробили собі такі невеличкі нарізки.
Ви можете робити це протягом місяця. Тоді просто заходжу в Instagram або просто в TikTok і прямо в самому додатку я додаю такі коротенькі відео. Далі воно все разом групується, що не треба, я там обрізала прямо в самому додатку, нічого окремо не завантажую, не перезаписую, воно, знаєте, тільки купа часу йде на це все. Тому найлегше, найпростіше робити в самому додатку. Хочете заморочитись, хочете якось драйвовіше, ефектніше зробити. Ну, це також дуже класно, але якщо ви хочете робити відео щодня, то я вам рекомендую дуже сильно над цим не зациклюватись. Краще зробити не ідеально, але зробити кожного дня, ніж публікувати там 1 чи 2 відео там в тиждень. Це набагато ефективніше. І також про взаємодії ми поговорили. Приклади, а ви з таким стикались, а що думаєте, напишіть. Тобто в кінці має бути щось таке, що от спровокує людину прокоментувати чи поставити лайк. Я також думаю, що це вам не секрет, а зараз чатом GPT, дівчата, заходимо, пишемо тему, що ми хочемо донести тією темою людині, і в кінці придумай, в кінці заклик до дії, придумай питання, на яке дуже легко відповісти так чи ні. І ще такий єдиний момент, що от важливо, якщо ви задаєте в кінці запитання, щоб це було легеньке запитання, де можна там відповісти чорне, біле, перше, друге, так, ні, люблю, не люблю, берем, не берем, іду, не йду, плюс-мінус. Типу такого. Не щось складне, типу, а що вам, яка книга, і на чому сюжет, і так далі. Ніхто того писати там не буде. Ну, звичайно, регулярність. Це про те, що я розповідала, що краще по одному ролику щодня, ніж там 10 роликів за один тиждень, там раз в тиждень виставити. Це дійсно набагато краще працює. І про контент, який зараз просувається найкраще, як я говорила попередньо, це про Reels. І от дійсно це є золото для рекрутингу. Чому? Повторюю ще раз, тому що Reels – це поки що безкоштовна можливість нам якомога більше розширитись. Навіть не в плані підписників. Дівчата, вам от секретний секрет, коли ми працюємо в мережевому, ми як? Частина нас іде, щоб зробити нашої енергії, іде, щоб зробити контент, правда? А частина нашої енергії йде, щоб попрацювати з якимись там клієнтами. В когось є, в когось немає. В кого немає, той шукає. Десь ми і в Фейсбуці, десь ми і з командою, десь ми і вчимося. Тобто ми взагалі, от ми є 100% нашої енергії, ми її отак по частинкам розділяємо. Ми не ставимо першочергову ціль стати блогерами, там, не знаю. Ну, може, хто ставить, це супер, дівчата, це дуже велика праця, але я до чого веду. Якщо ми обираємо блогерство, то це є якийсь один напрямок. Так, блогери також вчаться, вони їздять на зйомки, те-то працюють. Тобто, але все одно в них є своєрідний один напрямок, над яким вони працюють постійно кожен день. Ми ж працюємо в дуже різних напрямках. Тому не вимагайте від себе, прям не знаю, щось такого, я не хочу казати недосяжного, все можна досягнути в житті, але я маю на увазі, не вимагайте від себе вже прям такого ідеального контенту. І такого прям контенту, що прям відразу до вас прийдуть там не знаю скільки тисячі підписників, не женіться за підписниками. Як показує практика, навіть з відео, де 200 переглядів, 300, 1000 і 100, є і замовлення, є і реєстрації. Перед ефіром я заглядала в свої Reels, які нещодавно, це певно вже десь тиждень назад я публікувала, і вони в мене до сих пір працюють. Там 300 переглядів, дівчата, це взагалі для Інстаграму це нічого. Але звідти я маю зацікавлених на роботу. Я ще не підрахувала, скільки в мене реєстрацій, бо коли в той період реєстрації, просто я не можу так зафіксувати, чи саме з цього Рілса. Так само взяти TikTok. Дещо схоже. 200 переглядів набирає, окей, хай буде 200, хай буде 50, хай буде 150, але це набагато краще, ніж взагалі нічого не виставити і сидіти, чекати, коли ж там до мене прийде муза, коли я зніму ідеальний рілс, який набере там 5 тисяч переглядів, 10. Знаєте, можна зняти рілс, який набере 12 мільйонів переглядів, але з такого рілса не мати жодної продажі, жодної реєстрації. Тому що на кожен рілс є своя тема. І якщо ми обираємо для себе якусь тему в плані заробітку, там, розвитку, чи що ви там, не знаю, показуєте, транслюєте, якихось своїх цінностей, які перекликаються з джерелію, то ви маєте розуміти, що це буде цікаво дуже вузькій категорії людей. Але Reels – це така штука, яка реально безкоштовно поки що дає нам живу аудиторію. І тут є два варіанти. Або ми купуємо потенційних зацікавлених грошима через таргет, через будь-яку іншу рекламу, або ми ж знімаємо контент. Що для вас легше, що для вас простіше, що для вас на даному етапі більш логічніше, берете і в тому напрямку працюєте. Ну і кілька таких моментів по Рілсу, як взагалі вони працюють для мережевого бізнесу. Класно працюють історії.
коли ви знімаєте свій шлях, якісь емоції, команду, життя, десь п'єте каву, ще щось, можна мікси, нарізки такі робити, там п'єте каву, там якась зустріч, там ефір дивитесь. Корисний контент так само поєднуємо там про помилки новачка, про якісь свої факапи, що у вас не виходило, або скільки заощадив ваш клієнт, або скільки заробив ваш новачок, скільки ви заробили в перший свій робочий період. Такі моменти також важливо прописувати, проговорювати. Це вже, я думаю, ви розумієте, вже там для людей, які вже десь або в пошуку, або які цікавляться додатковим доходом. Ну і якийсь соціальний доказ. Не просто писати, ой, дивіться, яка я класна, яка я крута, а по факту це знаєте тільки ви. Це я так вже дуже грубо прям пояснила. Але якщо десь вас вітають на якомусь ефірі, на якомусь вебінарі, нічого страшного, що зараз це відбувається в онлайні. Зробіть собі десь там, заскріньте, який у вас був диплом, заскріньте, десь вас привітали в чаті, заскріньте скріни з чату, десь вас привітали, десь вас похвалив наставник, десь вам написав клієнт, Боже, дякую, Ірочка, ти мені там підібрала класний продукт. Це все скрінимо, гарно оформляємо і закидаємо, або можна як карусельку, а можна і рілсом, типу як нарізки, або от історію. Мені там сьогодні написала моя клієнтка, або в мене такий сьогодні день класний, розпочинався так-то, стало так-то. Дуже багато моментів можна зробити буквально з одного відгука, з якогось повідомлення подяки, але це все буде показ того результату, який ви, можливо, демонструєте або який показуєте. Що не тільки ви рахуєте, що ви класна, а ще хтось збоку каже, що ви така. Також якісь навчання. У нас дуже багато навчань онлайн. Навіть сьогодні після ефіру. Не обов'язково там про що ви сьогодні говорили. Це насправді нікому не цікаво. Важливо зосередитись на тому, що люди, які приходять до вас, особливо новенькі, вони не будуть одні з цією роботою. Що робити, куди натискати і як. Зосередитись на тому, що ми команда, ми підтримуємо один одного, ми ходимо на ефіри, де нам безкоштовно директори, гранд-менеджери, експерти розповідають, там можете тему собі обрати. Якщо ви більше так публікуєте про здоров'я, про продаж продукції і так далі, щоб люди не хвилювалися, що саме от ви одна собі що зуміли, та й підібрали, що ви ходите на ефіри, прокачуєте свої знання, що ви вчитеся. От у нас були курси по арома стилістиці, у нас були про БАДи, як правильно підбирати, рекомендувати і так далі. Тобто це можна навіть і по темах собі розбити. Навчань у нас дуже багато, тому це обов'язково транслюйте. Можете собі, от ви зараз, хто є зараз на ефірі, зробіть собі скрін, от коли ви гортаєте, мені здається, якщо з телефону це вправо, і там буде список, хто є на ефірі. Вам там буде показано там 6-8 людей, мені здається, 8. І ви також десь будете там збоку чи знизу. Зробіть прямо зараз цей скрін. Ви далі можете виставити собі в сторіс або і в Reels, що ви були сьогодні на якомусь навчанні, що ви поспілкувалися там на такі-то важливі теми, що ви вже для себе там зорієнтувались, про що ви будете публікувати на наступний тиждень, щоб люди не лякали, що ви також їм будете підказувати і показувати, як, що і як працювати. Ну і на цьому етапі я також щодо Reels хотіла би згадати ще й про пробні Reels. Впевнена, що частина з вас чула, але навіть якщо чули, то не всі, на жаль, їх використовують. Пробні Reels – це те саме, аналогічне Reels, так само робиться, так само публікується, тільки в моменті, коли ви публікуєте Reels, знизу буде запитувати, чи публікувати це як пробний Reels. Коли ви ставите в бігунок, що публікувати, це Reels іде у всесвіт, іде до людей, які на вас не підписані. І цей Reels може набрати 50, 100, 500 і більше, там 7 тисяч, скільки переглядів. Але єдиний момент, важливо такі пробні рілси робити щодня до 5 штук. І це кожне Reels, воно транслюється 72 години. А тепер давайте в межах одного дня. Уявимо, що ви виставили 5 пробних Reels. Це можуть бути навіть і старі ваші рілси, які вже ви колись виставляли. Можливо, ви окремо ведете TikTok, і вас щось там контент не перекликається, ви можете з TikTok собі завантажити в пробні Reels. Тепер уявляємо, якщо навіть одне таке Reels набере за 72 години там 100 переглядів, то уявляєте, за 72 години 500 нових людей побачать вас.
І саме в пробних рілсах важливо також публікувати різний цей контент. Тобто для людей, які ще там не созріли, що їм треба щось в житті міняти, для людей, які вже созріли, але не знають, що ж то їм поміняти, і для людей, які вже прям готові, але шукають, що то де то. Також я виставляю, знаєте, в TikTok спочатку виставляю, потім скачую з TikTok і завантажую пробні рілс. Також нещодавно 300 також переглядів, 300, знаєте, це бар'єр прям. 300 переглядів з відео, де я просто маску наклала, там такі, знаєте, дурники часом є в Тіктоці, але такий смішний голос і якась ще трендова музика. Я просто наклала, що я не знаю, де мені шукати прям тих людей. І мені дівчата також почали писати: я бачила ваше відео в Тіктоці, я бачила ваше відео в Reels, а що за робота і так далі. Небагато переглядів, але я так зрозуміла, що алгоритм саме показали тим людям, які десь щось перекликали з темою заробітку. Тому навіть в критичні моменти, якщо ви не подобаєтесь собі, Боже, упасі, щось вам не подобається, не так намальовано, не так підкресла губи і так далі. Ідемо в TikTok, вибираємо будь-яку маску. Найкраще залітають там, де, можливо, часом очі такі великі, в мене ще окуляри, то вони ще більші виходять. Чесно, я з тих людей, які я не боюсь над собою посміятися. Але навіть якщо я роблю з якоюсь маскою, я розумію, для чого я роблю. Я не роблю просто ось так потанцювати чи ще щось там. Я обов'язково якийсь підпис такий придумую, що от прямо до якоїсь категорії людей. Важливо просто, дівчата, розуміти, що от наш час, він безцінний. І якщо ми просто якісь будемо там знімати просто якісь танці без якогось смислу чи без якогось підпису, ми просто зливаємо свій час. І, чесно, мені особисто дуже шкода таких моментів. Дівчат, бачу, приходять і жаліються, що немає часу, не встигаю публікувати. Але в Тіктоці виставляють і встигають і під тренди. Це класно. Якщо ви не боїтеся себе показати, зняла під цей тренд, та підпиши, що о, дівчата, шукаю там менеджерів, таких-то, або дівчата, хто в команду, нам тут весело. В яку команду можна навіть не писати, але якась зачіпка, щоб людина зайшла до вас на сторінку, подивилася, що за команда, що за люди, чого танцюють. Ну, тобто щось десь, щоб хтось до вас зайшов на сторінку. І таких дуже багато моментів. І також спілкувалася з дівчатами, які от суто по SMM, вони також щиро рекомендують, поки ці пробні рілси працюють, ними працювати. І тут також є така фішечка. Якщо ви бачите якийсь пост, у вас або каруселька зайшла, от більше набрало переглядів, як зазвичай, наприклад, у вас зазвичай там 100, а то набрало хай 150, 200, давайте так, ви бачите, що щось більше показав Інстаграм комусь, ви берете цю тему, можливо, заголовок класно зайшов, або, можливо, якісь реакції були від вашої команди, чи хтось десь пролайкав, ви берете цю тему і її якби перезнімаєте, перефразовуєте на Reels, на Stories, тобто ви те, що у вас заходить, дублюйте ще десь, але трішки по-іншому. Також з ідеями. Не потрібно там прям все зчитувати, злизувати з чату GPT. Найлегше, що ви можете побачити, де взяти ідеї, що зараз актуально, що залітає, це в самому Інстаграмі. От якщо у вас цікавить тема там онлайн, ну тобто, уявимо, якщо я новачок потенційний, і я б шукала би якийсь онлайн-дохід, віддалену роботу, роботу для мам в декреті, як би я це вводила в пошуку? І такими простими словами я ввожу в пошуку прямо в Інстаграмі, там робота для мам в декреті, робота для мам, робота для студентів. І я дивлюсь, що там пропонує? Вибираєте те, що набрало найбільше переглядів, найбільше реакцій і збережень. Дивитесь, що могло зацепити в такому відео, в такому рілсі. Ага, цікавий якийсь заголовок, щось там динамічно, швидко кадри змінюються, якась тема, або якийсь формат, або людина розповідає, або людина в русі, або людина щось їсть. Часом буває, що людина щось там їсть і вже там більше переглядів набрало. У мене було таке, коли зимою я просто чистила мандаринку і щось в Тіктоці про якусь акцію розповідала, вже не пам'ятаю яку. І я помітила, коли от вже якась дія є прямо в кадрі, навіть якщо ви монотонно розповідаєте, але ще щось там, хтось фарбує вії, хтось там щось там готує, тоді більше переглядів, бо людське око зачепляється прямо за дію. Також можете спробувати. Отже, шукайте те, що прямо по тому запиту найбільш популярне, сіли собі проаналізували, що можете зробити ви, як ви це можете адаптувати під себе, як ви можете перефразувати, як ви можете зробити по-іншому. І пробуйте. Це найлегше, що можна зробити. Насправді, в цьому світі вже придумано все і навіть більше. І неважливо сидіти, не потрібно сидіти, ламати голову, а що ще я можу придумати? Ви можете придумати, безсумнівно багато, але поки що в нас не дуже великі структури, не дуже багато клієнтської бази. Важливо адаптовуватись, щоб не багато витрачати час саме на придумати щось нове. Також попробуйте після ефіру, саме по тому, що вам цікаво,
знайти, наприклад, те, що от класно залітає, або якщо щось тема схуднення, тема якихось здорова їжа, будь-що вводите так в пошуку, як вводить звичайна людина, і адаптовуєте під себе. Ну і взагалі, як алгоритми працюють. Раніше це що, якісь списки, холодні повідомлення, тобто спами, якісь нав'язування. Ну, років ще як я розпочинала, це був таким один з основних методів холодні повідомлення. Чесно, я зараз так працюю, мені цей метод подобається. В мене основні партнери, які і директорами були, і гранд-менеджерами через холодні повідомлення. Але тоді не було таких класних штук, як рілси. Бо зараз, коли ми пишемо холодні повідомлення, людина заходить на сторінку, вона погортає, ну, недовго, буквально кілька секунд. І тепер уявляєте, а якщо їй зустрінуться оті рілси, які якраз ви собі от по тих категоріях, цільових аудиторіях і поділили. Ага, таке рилс для тих, хто ще не зацікавлений, а таке, хто вже пошуку, ще задумується, а таке для тих, хто готовий. І уявляєте, як цій людині, якій ви навіть написали холодне повідомлення, але зайшла на сторінку, побачила рілс прямо в її в тему, як їй набагато легше прийняти рішення, відписати вам чи ні. Тоді виникає більша довіра, вона бачить, що це за людина, взагалі, які ви теми розвиваєте, чи ви можете бути корисною. Бо раніше ми просто писали ось так, писали і писали, там не особо якісь ми сторінки вели, так, ми публікували пости, але були без рілсів. Рілс – це дуже класна штука, реально познайомити потенційних партнерів з вами, з компанією, як ви розвиваєтеся і так далі. Ну і коли людина, наприклад, бачить якийсь результат, якийсь двіж, якийсь рух на вашій сторінці, в неї більше реально довіра виникає до вас і бажання щось вам взагалі відписати. Чи подобається, не подобається, підходить чи ні. Ну і взагалі можна собі навіть поділити контент, який ви, от хтось може по днях, там, от сьогодні я тето, пишу завтра тето, післязавтра таке-то. Але якщо так глобально розділити, важливо розуміти, що от своє життя показати, якусь розпаковку, не обов'язково прям своє життя, там, як ви проснулись, як ви вмиваєтесь, чистите зуби, це також дуже виснажує. Але десь п'єте колагенчик, просто на фоні поставте упаковку і пийте з келишка класного колагенчик. І не обов'язково на тому відео колаген купуйте, акції і так далі. Просто життєво, що ви десь колагенчик стоїть, просто п'єте колаген. І коли буде так спрацьовувати постійно, тут або спіруліну взяли, або ще щось, або щось ви пишете, можна на якусь там цитату навіть написати, ще щось. Тобто такі моменти дуже зближують. Користь, звичайно, важливо також. Якісь поради, щось, а як правильно нанести туш, або як тонал, Тем не менее, вскоре после начала ритуала і це 10. колокольчик. Мар'яна, виключ, будь ласка, дякую. І таку користь ви навіть через себе можете показувати. Соціальний доказ, також про те, що ми говоримо, що ми транслюємо, має бути десь ще доведено, крім вас. Десь, кажу, команда, хтось похвалив, якийсь скрін з вебінару, що це дійсно так, я вам не збрехала, що спіруліна – це така-то класна штука. Дивіться, ще отут ми на ефірі розбирали те-то, і дивіться, скільки багато людей її замовляють. Тобто це також дуже працює. Ну і прямий заклик, як тут без цього, частинку він також має бути присутній в нашому контенті. Помилки, через які Інстаграм ріже охоплення. Це, як ми говорили, нерегулярність, рідко закидаємо, нудний початок. До речі, про нудний початок. Дівчата, відео, де ви кажете: «Добрий день, мене звати Галина, я така-то, така-то», все, вас прогортують. Насправді нікому не цікаво, як вас звати. На жаль, нікому не цікаво. Кожен дивиться те, що йому цікаво. От зверніть увагу на себе. Ви як гортаєте, хтось там розказує, де вона вчилася, який вона має статус, ще щось, вам вже не цікаво. Коротко, от в мене є така проблема, в мене є такий-то запит, як то вирішити, і що мені зробити, куди написати, що купити, до куди приєднатися. Відео без емоцій, так само. Якщо ми монотонно розмовляємо, тут також є, дівчата, лайфхак. Якщо ви одним кадром зняли відео, і хочете закинути в Reels чи в сторіс, будь-куди, я вам рекомендую по реченню порізати кадрово. Це можете просто це довге відео закинути в Instagram чи TikTok, і там є така фішечка порізати. Речення сказали, обрізали, або якусь думку. Там, де ви щось зачухались, повернулись, те-то, максимально обрізаємо до початку слова. Якийсь кадр вставляйте ефект там віддалення, якісь приближення. Тобто навіть на таких простих моментах ви можете зробити вже щось динамічніше, і якось буде по-іншому щитуватись ваша емоція. І контент тільки про продукт. Також дівчатка-новички приходять, продукт, акція, знижка, бонус, забирай. Зверніть увагу, що на магазини, на сторінки магазини, які є в Інстаграмі, в інших соцмережах, де тільки, наприклад, взуття, а не як там, з чого шиється те взуття, або як воно там в пакетику, як на нозі і так далі. Коли просто як вітрина,
там менше підписників, але це не означає, що такі магазини не дивляться, що такі сторінки не дивляться, просто там менше підписників. І часом люди можуть не побачити, що ви класного ще опублікували. А якщо там ще щось поєднується, розпаковка, як ви там приймаєте, що там дивитесь, це набагато краще. Ну і коли копіювання без своєї особистості, дівчата, дуже багато є всяких різних трендів, під музику, не під музику. Ще раз повторюся, якщо ми просто танцюємо як якийсь тренд під музику і нічого там свого не додаємо, навіть заголовок не напишемо, ну, потанцювали та й добре, а суті, ну, це знаєте, можливо, комусь, а хтось хоче і без суті потанцювати, це, звичайно, кожному своє, але якщо щось робите, вже робіть так, щоб це вам дало якийсь вихлоп. Ну і відсутність взаємодії. Часом пишуть плюсики. От часто буває, наші дівчата прокачують, правда? Ми опублікували пост і кажемо, дівчата, там прокачайте, поставте смайлик, підтримуйте плюсик. І нас там дівчата пишуть, ой, цікаво, яка молодець, як замовити, ще плюсик. І часто йде ігнорування. Тому якщо ви скидаєте пости на прокачку, і дівчата, наші колеги вам прокачують, пишуть там, чи ціна, чи плюсик, дайте відповідь, просто написала вам, або дякую, ще щось. Тобто пішла взаємодія, це вже набагато краще. І сам Інстаграм буде це далі просувати. Ну і підходимо до завершення. Практичне завдання на 7 днів. Також у нас і по цьому блоку, я відразу до наступного слайду. Тобто за ці 7 днів, що важливо для себе зробити? З темами визначились точніше, ага, такі. Важливо, щоб ви собі запам'ятали, що кожен день має бути якась публікація, а ще краще не якась, а Reels має бути 100%. І пробний, і такий звичайний. Ну, якщо прям взагалі не встигаєте, не знаю, дівчата, все залежить від вас, сторіс, пост, Reels, щось має бути. Сторіс 5-10, але, чесно, я вам скажу, краще менше. Краще хай це буде 5, але така логічно завершена думка. Почалась сторіс, щось, якась думка, якась тема, і чим вона закінчилась? Якоюсь щось там в кінці заклик до дії, чи якийсь результат, чи щось. Або якщо ви про себе хотіли розповісти про свій день, ось у вас сьогодні такий лайтовий день. В кінці також, можливо, якийсь висновок ви хотіли зробити. О, дійсно, як класно, що я сьогодні відпочила з дітками, і мені не потрібно там відпрошуватись начальника там, чи ще когось. Хотіли? Так. І опитані. Так, ні, ще щось. Щоб було щось, якесь логічне завершення. 20 нових взаємодій на щодень. Що це мається на увазі? Це, що десь ми комусь якийсь комплімент написали, десь щось пролайкали, комусь в приват щось написали, когось ще щось. Тобто, коли ми заходимо і взаємодіємо з цільовою аудиторією, яка може бути нашим потенційним клієнтом чи партнером, пишемо якісь компліменти, десь щось лайкаємо. Пам'ятайте, що лайки і коментарі – це валюта соцмереж. Якщо ви цим розплачуєтеся, то чекайте, що взамін хтось і розплатиться вам. Не всі, звичайно, вам взамін будуть щось писати, але якщо навіть людина вам відповість дякую, вона все одно зайде на сторінку, гляне, хто ви, що ви, можливо, з часом десь ви ще їй покажетесь, і вона у вас залишиться на сторінці. Ну і казала за пост, сторіс, важливо, щоб це була якась завершена думка. Теми для рілсів ви можете знайти і працювати з чатом GPT, і з колегами, і запитати десь в загальних чатах, вам дівчата допоможуть. Дівчата, що ще варто запам'ятати, що от Інстаграм побудований так, що він просуває не тих, хто ідеальний. Він просуває не тих, хто прям впевнений в собі на всі 300% і сидить на дивані. На дивані ми можемо бути впевнені в собі, я не знаю, королева сидіти, знаєте, з коровою. Але якщо цього ніхто не бачить, ми цього не показуємо, то Інстаграм, відповідно, цього не буде просувати. Тому просуваються тільки ті, хто робить контент регулярно. Просто візьміть якусь баночку, покрутіть в руках, каталог, ще щось, і закидайте кожен день, бездумно, без аналізу. Ой, а воно зайде, не зайде, потрібно, не потрібно, ой, а воно якесь таке кострубато. Давайте так, обнулилися, закинули. Це наша робота. І ніхто не знає, що спрацює. Дівчата, я вам скажу більше. А знаєте, є такий лайфхак. Чому? Найідеальніші стрілки, найкрутіша зачіска виходить тоді, коли ви робите щось на швидкоруч. От вдома десь щось прибирали, вирішили там заколоти волосся. Блін, класна зачіска виходить. Як десь стараюсь. Хочу десь на вихід зробити, чому так не виходить? Або якась стрілка. От, пробую там новий олівчик. Як стрілка вийде? Вдома, в себе, нікуди не йду, нікуди не спішу. Ідеальна стрілка виходить. Тільки я кудись хочу вийти в люди, хочу зробити класно, чому та стрілка ніяк не виходить. Кострубата, більше-менше і так далі. А знаєте чому? Тому що якщо ми прям дуже стараємось, знаєте, як то хочемо сісти на шпагат, ми для цього стільки зусиль приділяємо. І дуже часто, можливо, дуже часто таке буває, що от те, що ми так, знаєте, легко
легко, лайтово, закинули. Зайде, не зайде, якби нічого страшного не станеться. І воно заходить. У мене бувало таке, що зайде таке відео, що я точно думала, що нікому воно цікаве не буде, ніхто його дивитись не буде. Але саме такий спрацьовує. Тому ніколи не знаєш, яке відео, який рілс, який ваш настрій, стан, який заголовок приведе до вас ключових партнерів. Але той, хто, знаєте, не пробує, не старається, не діє, той і залишається постійно на одному місці. Тому беремо свої корони, одягаємо, знімаємо, показуємо і транслюємо всесвіту, хто ми, що ми і для кого ми можемо бути корисні. Дівчата, я вам щиро вдячна за цей час. Я вам безмежно вдячна, що ви тут, що ви прийшли, послухали, комусь щось було нове, комусь не було. Але вже те, що ми гуртуємо, що ми обмінюємось досвідом, енергією. Я бачу, що потім навіть після ефірів хтось пише ще й в приват. Дівчата, це просто безцінно. І ще один момент, якщо десь в когось з директорів, з гранд-менеджерів побачили класне відео, зайшло багато переглядів, якісь коментарі, як вона це зробила, не соромтесь, пишіть прямо вже в приват, як ти це зробила, поділись, розкажи, повірте. Дівчата джерелійні поділяться, розкажуть, покажуть. Ми всі тут разом працюємо як одна команда, це дуже безмежно цінно, я щиро радію, що я працюю в такому дружньому колективі. І повірте, це дуже неймовірно цінно. Дякую всім за увагу. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені в приват в Телеграмі, я є кругом по чатах. Всім гарного, тихого, спокійного вечора. Все, всім па-па.